Угорщина вже вчетверте передала Закарпаттю партію вакцин. На цей раз наша область у вигляді гуманітарної допомоги отримала 10 376 доз чотирьохкомпонентної вакцини тетрахім від коклюшу, дифтерії, правця та поліомієліту. За словами Геннадія Москаля, востаннє Закарпаття від МОЗу комбіновану вакцину отримало у грудні 2016-го. Найближчим часом її поставка не передбачається. З 2017 року Міністерство охорони здоров'я України взагалі припинило централізовані поставки комбінованих вакцин. Ми все робимо, незважаючи на критику з боку Міністерства охорони здоров'я, для того, щоб забезпечити дітей і не уможливити їх в подальшому набути інфекцію, оскільки вони знаходяться в середовищі серед дітей, які є нещеплені. Вартість допомоги сягає 5 мільйонів гривень, препарату вистачить на 5 місяців. Перевага його в тому, що дитина замість кількох щеплень отримує тільки одне. Вакцина заповняють повністю безпечна і немає побічних ефектів. Поставку отримує Закарпатська організація Товариства Червоного Хреста України. І вже сьогодні препарат передадуть до обласної інфекційної лікарні. Товариство Червоного Хреста не має фахівців для того, щоб це здійснити, а є спеціалізовані установи, такі як обласна інфекційна лікарня, які це зроблять і розподілять серед районів, медичних закладів, районів області. Іштван Грежа відзначає, що Угорщина планує продовжувати добрі стосунки з Україною для подальшої співпраці. Угорщина вже привозила 13 тисяч вакцин проти кору і також 22 тисячі п'ятикомпонентної. Ми хочемо продовжувати добрі відносини між Україною та Угорщиною. Плануємо поглибити співпрацю між двома народами і таким чином допомагати багатонаціональному Закарпаттю. За словами Геннадія Москаля, в Закарпатті є також нестача інсуліну. Тут Угорщина теж готова прийти на допомогу та забезпечити область 25 видами препарату. Допомогу від сусідів на 10 мільйонів очікують вже всередині листопада.